281 глядач нас зараз дивиться. Лілія не може мене знайти. Лілія? Да. Я не мене, я говорю за свою цю, свою Юлю. Свою Юлю. Я думаю, що Лілія з тобою вистав. Ні. То не Лілія. Бачите, знайомі у мене тільки друзі. Приїхав, ти тільки приїхала з Одеси? Тільки з Одеси приїхала? Так, я тільки нещодавно приїхала в Одесу, з Одеси. Зараз де живеш? Що ти кажеш? Кажу, ти вже передаєш, так? Да? Ну так, да. Ну я не показую твоє обличчя. Я тебе за ручку тримаю, я тебе хлопець під мною. Я хочу продемонструвати, що бачите, в мене є знайомі скрізь. Там я побачила на Антимайдані одного хлопця, знайомого, у якого брала інтерв'ю. Він розмовляє англійською, ти мені запам'ятався. А тут в мене є з боку протестувальників теж друг. Це піду далі з тим. Давай, буде обережно. Дякую, я обов'язково буду обережна. Так, і поки ми, дивіться, це ми зараз знаходимося в буферній зоні. І там навіть, там далеко, в далечині, там де я вийшла, там є прохід, я дивлюся, як дівчина з преси, я так розумію, Мелхаліна, там ходить, бродить. І я маю такі трошки все ж таки надію, що я зможу повернутися в Маріїнський парк. Ще раз, щоб в разі якогось протистояння все ж таки показати ці унікальні кадри наживо. І хочу сказати, що, що інформація – це те, що дає нам реальну владу над світом, над собою, над всім. Тепер ми були в Маріїнському парку, ми бачили підготовку, ми бачили кількість цих так званих тітушок, які там зібралися, ми бачили, що в них є бруківка, ми бачили завод по видобутку бруківки, це вони розбирають оці доріжки Маріїнського парку. Ми бачили бензин, яким вони наповнюють пляшки. І що, бачили такі ломача. І тут знову ми побачили все. Доброго дня, можна з вами поспілкуватися на камеру? Не хоче. Бачите, це така людина, яка меланхолійно сидить без усілякого захисту, з пластиковою зеленою каскою. Що ви кажете? З ребятами ми вже спілкувалися, нам вже наразі надоїло трошки, ми хочемо... Молодіж. Ну добре, пішли до молодіжі. Якщо є запит, є, я готова піти на любу пропозицію. Хлопці, доброго дня! Спільно бачення. Як справи? Як справа, так і вам не скучно тут? Ні, скільки вже годин тут стоїте? Мені тільки що сказати, що сказали, що я 4 години тут що працюю. 10 можна? 10 хвилин, тільки стоїш на гроші. А у вас ротація чи як? Звісно. Звісно. Вас що? Держава про нас дбає. Держава про вас дбає. Ясно. Ну, це добре. У мене там колега знімає, ми б розділилися. Всі підходять, лише нас знімають. Спільне ТВ. Я ж кажу, у мене є колега зараз, Богданочка, показує все, що там відбувається. Тому ми розділилися по інтересах. Дякую. Ну бачите, унікальний момент, реально хлопці зі мною розмовляють. Я зрозумію, що вони вже просто задувалися тут стояти котру годину. Хлопці, а ви скільки годин вже стоїте? Я четверту годину оце тут броджу. А ви скільки? Слышите, его пинаете. Что вы так пинаете у этого человека? Неужели не может сказать? Ах, боже мой, друзья мои, ну не врите в прямом эфире хотя бы. Хлопцы, что вам сказать? Цигарки? Я вас не агитую. Хлопцы, можно спитати? Я, дивіться, хочу спитати вік. И что казала мама, когда она знала, куда вы идете? Можно таке спитати? Нет, это секрет також. А можно спитати про мрію? У вас є мрія? Жалко поділитися. Добре, можна вас питати, у вас є мрія? Ні, чи нема мрії, чи не можна... А у вас є мрія? А у вас є мрія? А у вас є мрія? Добре, мені подобається це питання. Скажіть, будь ласка, у вас є мрія? Звісно, давно встрігаю. Какое? Домой быстрее вернуться. Домой быстрее вернуться. Тоже неплохо. Доброго дня. Скажите, а у вас есть мрия? Ну что, есть или нема?
мабуть, якась нецензурна. Добре, а у вас, скажіть, є мрія? Нічого, буває. Доброго дня, скажіть, будь ласка. Без коментарів. А у вас є мрія? Без коментарів. Жалко, да? Добре, доброго дня, скажіть, будь ласка, у вас є мрія? Доброго дня, скажіть. Ну, мені сказали, що один парень домой вернуться. Это что, плохо, что ли? Этого тоже нельзя сказать? Это ж так естественно. Все мечтают о дембеле, это же не секрет. Вы хотя бы о дембеле мечтаете? Все мечтают. А, я буду спрашивать про дембель. Мечтаете вы о дембеле или нет? Хотя бы так. Нет, кто не мечтает. А, мечтают. Есть мечта все-таки. То есть не все потеряно. Добрый день. Скажите, пожалуйста, у вас есть мечта? Нет.